Добрий вечір, Славутич. І так, програма «Запитай у мера». Мало запитань. Ну, слава Богу, є сьогодні таке, ну, я би назвав це событие. Ні, мабуть, навіть це якесь таке, ну, коли, пам'ятаєте, що міністр здравоохранення, міністр охорони здоров'я був у Славутичі? За вашу, мабуть, каденцію не було ні разу, так? Да? Вітаю, славутичани. Справді, за мою вже не першу каденцію міністра охорони здоров'я в Славутичі не було жодного разу. Нагадаю, що не так давно, декілька років назад, ми отримали весь лікарняний комплекс в комунальну власність. І після цього, мабуть, міністерство вирішило, ну, тепер все. Це да, це далі ваша проблема. Але сьогодні... Запитання, так. Да. Сьогодні ж був міністр Ляшко, і тому ваше враження від міністра, і, ну, що ви можете про нього сказати? І про цей візит. Дуже змістовний візит був. Віктор Кирилович приїхав не з пустими руками. Давайте почнемо з приємного. Да. Славутиська лікарня отримала сьогодні автомобіль швидкої допомоги. Це голландський автомобіль, дуже якісний, з наповненням, з ШВЛом, з дефібрилятором, з усім необхідним обладнанням. Тому сьогодні в Славутичі з'явилася ще одна машина швидкої допомоги. Що це означає? Це означає, а в нас були вже такі випадки, коли наша екстренка не може нас забезпечити жодною машиною, бо вони обидві поїхали до Чернігова і повезли пацієнтів, в нас тепер є на запасі якісний автомобіль. І загалом це наша невідкладна допомога, яка може його тепер використовувати. Безмежно дякуємо і особисто міністру, і всій команді, яка долучилась до цього, і ті, хто допомагав цей автомобіль доставити в Славутич. Автомобіль, до речі, був не пустий, а заповнений медикаментами, необхідними медикаментами. І сьогодні в нас фактично немає проблем з медикаментами. І навіть звертаю вашу увагу, що якщо у вас є така потреба в тих чи інших препаратах, звертайтесь до своїх сімейних лікарів. У нас ще залишається частина гуманітарної допомоги. Вона надходить до України і далі, і ми можемо вам надавати безкоштовні ліки. Зрозуміло, що аптеки повинні працювати, бо це економіка, але разом з тим і те, що ми вже отримали як допомогу, ми маємо просто роздати людям в разі потреби. У нас, до речі, ми минулим в нашій розмові згадали про те, що програма чорнобильських ліків зупинилась, але в нас частина ліків, які йшли по цій програмі, яких немає в програмі доступних ліків, є як гуманітарна допомога. Тому ми можемо забезпечити наших мешканців, ті, хто потребують цих медикаментів, саме в такий спосіб. Тому сімейний лікар звернулись, питали, а немає у вас там на залишках на гуманітарному складі такого чи іншого препарату? Перевірили, подивились, справді вам треба. І ви його отримали. Те саме ми сьогодні проінспектували з міністром нашу лікарню. Є про що поговорити, але насправді ми розуміємо, що це спадок, який нам дістався. Непростий спадок. Найголовніша проблема – це масштабність нашого медичного закладу. Це не рівень обласного центру. Абсолютно. Але є розуміння. Перед тим, як ми потрапили до лікарні, передувала розмова така в кабінеті, про майбутнє, що робимо далі, як це буде виглядати. Наступний етап реформи – це кластери. От сьогодні розглядається варіант організації кластерів, в яких будуть лікарні по напрямкам, і кожен відповідає за свій. Славутич в цій кластерній системі є, і це вже важливо. Деякі лікарні взагалі випадають. Славутич є, ми як загальна лікарня будемо мати свій напрямок, але разом з тим, враховуючи масштабність нашу, паліативна медицина, реабілітаційна медицина – це про нас. Це про нас. Все для того, щоб ми його реалізовували, є. Тепер треба знайти пацієнта, маршрут пацієнта, який доїде до Славутича. Зрозуміло, що це не розраховується виключно на славутичських пацієнтів. Це на регіональному рівні, як мінімум, а краще на всеукраїнському рівні. І з цим треба працювати. Працювати наполегливо, працювати непросто. Ну і покращувати матеріально-технічну базу нашої лікарні. Як в частині того, що я сказав, так і в частині загального лікування. І є порозуміння про те, що нам треба іще один новий сучасний апарат УЗД. Нам вкрай необхідний цифровий рентген-апарат, тому що той, який в нас є цифровий, він працює лише як флюорограф. І, на жаль, з технічних причин він не може працювати в іншому режимі. І нам вкрай потрібний мобільний рентгенапарат. Це вже сьогодні не є щось таке незвичайне, це абсолютно нормальні вимоги нормальної лікарні. І про це ми домовились з міністром. Я думаю, що найближчим часом
ми отримуємо таку допомогу, ну і деякі інші напрямки. Проговорили, до речі, і питання комп'ютерного томографу. Про те, що ми говоримо давно. Ми хочемо КТ, нам треба КТ, але тут ми повинні проаналізувати і зрозуміти, скільки людей користуються послугою КТ. Треба віддати належне міністру, Віктор Кирилович, глибоко в матеріалі, тому що правильні питання задає, скільки людей буде користуватись ним на тиждень. Якщо це дві людини, ну вибачте, 25 мільйонів гривень, тільки апарат на дві людини на тиждень, ну цього не може собі держава дозволити. Тому ми повинні довести, що у нас пацієнтів, клієнтів потенційних більше, враховуючи навколишні села, і для нас це важливо з точки зору ранньої діагностики. Щоб людину можна було продіагностувати і запобігти розвитку захворюваності. Тому діалог був дуже професійний, дуже вдалий. Зрозуміло, що і фахівців готувати треба, і ми готові соціальні пакети надавати молодим лікарям, новим лікарям, ті, яких потребує наша лікарня. Від цієї програми ми не відмовляємось, щоб люди могли, фахівці, приїздити до Славутича, ну, врешті-решт, як тимчасове житло, це точно за нами. Це точно за нами. От навколо цього сьогоднішня зустріч була, і це справді вперше за мою роботу на цій посаді. Міністр охорони здоров'я приїхав до Славутича при непростій логістиці, а я скажу, що їхали вони ще й по бетонці. Да, тому вони відчули весь кайф від дороги до Славутича, хоча сьогодні вона з'явилася вже трошки простішою, через Чернігів, через понтонну переправу можна користуватися, але там теж є черги. Бачите, трошки затронули питання і логістики також. Да, це був дуже інтересний візит. Це був не такий робочий, робочий візит, в якому вирішувалось декілька питань, причому дуже важливих. Ну, відвертий, до речі, візит був. Міністр заходив в відділення, спілкувався з персоналом, питав про зарплати, питав у пацієнтів, чи насправді нічого не купуєте. І ми навіть там домагалися і відповіді. Ну, скажіть відверто, що купували самі, а що є в лікарні. І дещо перевіряв, він ж на склад пішов. Гуманітарку покажіть, будь ласка. Гуманітарку перевіряв, як взагалі працює система. Скільки пацієнтів у нас врешті-решт є на цю махіну нашу, на наш весь центральний корпус, скільки в нас стаціонарних пацієнтів сьогодні лікується. Це важливо. Ми повинні розуміти, під скільки клієнтів, пацієнтів ми просимо допомогу держави в обладнанні, хто на ньому буде працювати. Тому розмова справді була відверта, щира, чесна. Нам є над чим працювати в Славутичі, нам є про що подумати з точки зору відновлення цієї бази, яка в нас була, а вона дісталась нам в такому стані, що це просто жах. Щось ми вже зробили, є нове відділення, яке ми потроху наповнюємо обладнанням, екстрене відділення, але треба рухатись далі. Сюжет у нас є, ви його подивитесь на нашому каналі, сьогодні буде спецрепортаж. Далі запитання від Славутичан. Турбує когось, не турбують туалети, він каже, що туалетів, стільки про нього кажете, а от ямковий ремонт, коли буде дорожне покриття в повному обсязі, повна заміна, от коли це буде? Я не знаю, війна є чи ні? Ну, мені здається, що є. Точно її відчуваю, що вона є. Я думаю, що вся Україна її відчуває, незважаючи на те, що над нами не літає, але сьогодні сирена була і загроза залишається на сході, на півдні. Все дуже важко, дуже важко. Ну, перше, під час воєнного стану взагалі заборонені капітальні видатки. Якщо ми кажемо про повну заміну асфальтового покриття, і в нас є купа грошей, то ми в такому варіанті не могли б сьогодні це робити, тому що заборонені капітальні видатки в цей період. Бо в країні грошей вкрай мало і, можливо, буде певний перегляд фінансування. Це перше. Друге, це шалені гроші справді. У нас немає власного асфальтобетонного заводу, який... Він є в Чернігові, а в Чернігові він, асфальт потрібен більше, ніж нам. Ми беремо там асфальт на свій ямковий ремонт, але це чималі гроші. Нафта дорожчає, логістика дорожчає, і все це вкладається в ціну тони асфальтобетону. Тому це дуже непроста задача. І мені теж хочеться, щоб приїхав спеціальний комбайн, який він називає, зняв все покриття, ми постелили нове, забули про нього хоча б років на 10. Ця дорога а-ля Франкенштейн, вона нікому не подобається.
Але добре, що наші служби відпрацьовують і намагаються це робити максимально швидко. Ми не вийшли на той рівень, на який хотіли вийти по об'єктивним причинам військового стану. Ми довгий час не могли закупити навіть простої бітумної емульсії для того, щоб почати ремонтні роботи. Бо сьогодні стан такий, бо сьогодні все дуже непросто. Бажання у нас таке є. Ми сьогодні використовуємо виключно матеріали, які в нас були на складах, для того, щоб проводити якісь ремонтні, знову ж таки, роботи. Капітальні видатки ми не можемо по закону виконувати. Ну, а в планах заміна дорожнього покриття у нас була і раніше. У нас розроблені проекти, проведена експертиза, і ми навіть подавали це в перелік об'єктів, що фінансуються з коштів ЦХЯТ, Енергоатом. Ці об'єкти в переліку є. Бо власних коштів у Славутича на такий масштабний ремонт, на заміну дорожнього покриття, сьогодні просто немає. Це треба розуміти і враховувати. Та ще й до війни були теж проблеми, бо це дійсно великі гроші. Війна, громка музика, гучна музика запрещена, не можна. А колокол на Святолинському храмі у понеділок, 10 липня, дуже громко звучав. Чи можна так робити? Хоча був праздник Петра і Павла, але все ж громка музика нельзя, колокол можна. Ну, я хочу нагадати славутичанам, що в той період, коли ми були в оточенні, коли над нами літали літаки, ракети і все інше, і коли не вистачало у нас гучномовця для того, щоб лунала сирена, ми навіть використовували цей колокол з метою того, щоб повідомити славутичан. Чомусь тоді ніхто питань не задавав. Немає заборони на те, щоб застосовувати ці дзвони в церквах. Тому, ну, на жаль, при всьому бажанні славутичан я не зможу це заборонити. Зрозумів. Перед вами листочок, там є три квитанції. І от що за бардак твориться в обслуговуванні домофонів, компанія представляє уже третій счет і з різними, ну, як би, обслуговуючими компаніями. Правда, адрес тут немає, Невський будинок. Да, ну те, що я встиг, друзі, переглянути так по діагоналі швиденько, бачу, що тут все-таки за два різних періоди рахунки, бо є на 1.07, на 1.06, да. Да, але немає конкретної адреси, тому дивіться, друзі, 3.0.11 – це телефон виконкому. Відділ житлово-комунального господарства. Наберіть, будь ласка, от саме до того, хто звернувся з цим питанням. Дайте більше інформації, щоб ми могли зрозуміти, що там у вас відбувається, який це саме будинок. Тому що компанії, які обслуговують домофони, вони не прив'язані до кварталу. Ми бачимо тут тільки Невський квартал, а будинка не бачимо. На жаль, тому дуже, дуже велике прохання, дайте більш детальну інформацію, ми обов'язково з'ясуємо і з цим питанням розберемось. Мені здається, воно достатньо просте, а можливо навіть технічне. Компанія пояснить, чому відбулася заміна. І чому цих рахунків так забагато? Хоча я бачу, в основному до сплати нулі, людина вчасно сплачує, але питання у людини є. Тому 3.2.0.11, відділ житлово-комунального господарства, обов'язково звертайтеся. Неприємне запитання від поклонників фракції ОПЗЖ. Якоби верхівка фракції заборонена, але на районному рівні це не так. Там деякі депутати проявляють дуже важливу, яскраву проукраїнську позицію. Чи не планує Юрій Кирилович та депутати вибачитись перед нашими депутатами ОПЗЖ? За що я не написав? Ну, я не знаю, по-перше, за що вибачатись. В мене є моя чітка позиція по відношенню до таких партій. І ми маємо розуміти взагалі причину того, що відбувається в Україні сьогодні. Бо ми кажемо про наслідки, а треба розуміти причину. Це перше. Друге, там чомусь йдеться про районний рівень. У нас не районний рівень, все-таки район – це трошки інше. У нас місто, у нас Вишгородський район, і тоді звертайтесь до Вишгородської районної ради. І третє. Сьогодні в Верховній Раді знаходиться на розгляді законопроект, яким передбачено заборона не партій. Партії вже пройшло, вже вони заборонені, але
Що робити далі? Які наслідки заборони партії? Так. Що робити з депутатами? Саме про депутатів місцевого рівня йдеться в цьому законопроєкті щодо припинення їх роботи в міських, районних, обласних радах, такого міського рівня, нижчого рівня. І тоді ми будемо визначатись після цього, як цей закон буде або прийнятий, або не буде прийнятий Верховною Радою, і він дасть відповіді на багато питань. Щодо моєї особистої позиції, я не один раз висловлював, вона не змінилась. Я вважаю, що треба дивитись на першу причину того, що відбувається в країні, а не дивитись, що далі, хто як перефарбовується і що робить. Дякую. І ще запитання, може бути, воно не... Але воно вітає зараз всюди. Як нам бути з охороною границі? Тобто ми зможемо витерпіти ще одне нападіння зі сторони Білорусі, тим паче, що Білорусія якось так веде себе досить дико. Ми набагато потужніше підготовлені, ніж були підготовлені 24 лютого, 100%. Ми маємо досвід, ми знаємо, що робити, і ми це робимо. Ми будуємо фортифікаційні споруди, ми окопуємось, ми маємо зброю, ми маємо злагодженість. Але треба розуміти, що і ворог буде, якщо так відбудеться, вести себе по-іншому. Так, як вони заходили той раз з парадною формою в своїх рюкзаках, бо через 3 дні планували пройти по Києву маршам, так цього разу точно не буде. І це теж треба розуміти. Тому розслаблятись зарано. Але на сьогоднішній день ситуація абсолютно контрольована і моніториться. Ми знаємо, що відбувається біля наших кордонів. Ми слідкуємо за те, щоб не було диверсійних груп. У нас працюють блокпости, і ми стежимо за людьми. І ми слідкуємо за тим, щоб не було спостереження за нами з різних технічних засобів. Тому до цього ми готові. Сподіваюсь, що здоровий глузд все-таки переможе, і у Білорусі в тому числі, бо це безглуздя їм починати це військове вторгнення. Українська армія показала, на що вона здатна, і тут не варто ризикувати і пробувати свої сили. Я просто б не рекомендував цього робити, тим більше, що зараз ми суттєво підсилені зброєю сучасною, зброєю світового рівня і готові дати відсіч будь-якому ворогу. Але пильність втрачати також не потрібно. Якщо ми помічаємо людину, яка нам не знайома, яка поводить себе підозріло, фотографує, знімає щось чи допитує у вас якусь інформацію дуже детальну, повідомляйте про це. 102, нікуди не подівся цей номер телефону Національної поліції України. І далі хлопці знають, що з цим робити. Тому не втрачаємо нашу пильність обов'язково, але й розуміємо, що ми дати відсіч ворогу сьогодні готові набагато краще, ніж це було 24 лютого. Дякую. У мене буде ще питання. Да? Такого? До мене чи до Славутича? До Славутича. Зазвичай славутичани мені його задають, а сьогодні я хочу навіть це не питання, друзі. Це звернення до славутичан щодо того стану, в якому знаходиться наша країна. Ми маємо розуміти, що ми всі втомлюємося. Втомлюємося від війни, втомлюємося психологічно. Наші друзі, близькі, рідні, на жаль, гинуть на цій війні. Ми їх знаємо особисто, ми читаємо про це в соціальних мережах. І це дуже непросто. Це дуже непросто. Інколи хочеться, щоб це все зупинилось. Але є тільки одне вирішення всього цього – це наша перемога. Не може бути по-іншому, ми маємо це розуміти. І ми не маємо права втомлюватись, бо не втомлюються наші хлопці на передовій, бо не втомлюються наші збройні сили, даючи відсіч ворогу, боронячи наші кордони, моніторячи наші кордони. Ми проговорили про те, що чи є загроза для Славутича, чи є загроза повторного вторгнення на півночі країни, Чернігівщина, Київщина, Житомирщина, врешті-решт. Ми не знаємо, гарантій жодних немає. Але ми не маємо втомлюватись в нашій допомозі армії. Ми маємо це робити постійно і постійно. В Славутичі працює координаційна рада щодо волонтерського руху. Ми зібрались і домовились, що будемо координувати наші дії, і це відбувається сьогодні. Ми вже фактично поіменно, адресно знаємо, яка допомога кому потрібна з наших вояків на передовій. Ми знаємо, яка допомога потрібна нашим хлопцям з територіальної оборони, з добровільчого формування для того, щоб боронити наше місто. Ми працюємо з цим щодня, і ви можете до цього приєднатись всі разом. Є безліч варіантів, як це зробити. Найпростіший,
а координує цю роботу Віктор Одиниця, соціально-психологічний центр. Звернутися до соціально-психологічного центру і сказати, я хочу допомогти. Які є потреби? Є списочок потреб, є вартість того чи іншого обладнання, обмундирування, всього, що завгодно. Кажете, я оце готовий закрити. Ось, будь ласка, рахуночок, інтернет-магазин, купили, отримали на новій пошті і віддали, наприклад, рідним, близьким цього воїна. Навіть так можна зробити. Або волонтерам, які їдуть на передову і все передадуть. І ви стали дотичними до нашого супротиву, до нашої оборони. Це один варіант. Інший варіант, подивились в соціальних мережах, що ми збираємо на зброю, на засоби, на одяг для наших військових. Готові долучитись, задонатили кошти на картку, на рахунок того чи іншого фонду. І так можна долучитись. Сьогодні ми розпочинаємо акцію більш масштабну, мені здається, найпростішу, найзрозумілішу. Це «Прорахуй одноденний заробіток для допомоги нашим військовим, нашим хлопцям». Мова йде саме про наших хлопців. Так, ми можемо це робити і для Збройних сил України загалом. Фонд «Повернись живим», пишу заяву, будь ласка, бухгалтерія, один день з мого заробітку за місяць, перерахуй на Збройні сили України. І так можна зробити. Або інший варіант, якщо ми хочемо більш адресно це зробити саме для наших славутичан, ті, які на передовій, ті, які захищають нас тут. Славутичі ЧС Розвиток, наш фонд, ми включаємо в цей процес для збору коштів, для абсолютно прозорого моніторингу, координаційна рада, в яку залучені і волонтери, і громадські діячі, і представники Збройних сил України, і нашої роти охорони, для того, щоб це було абсолютно прозоро. Назбирали кошти, бачимо потреби, визначили пріоритети, закупили, віддали. Можливо, щось навіть закупити на склад, щоб воно було, тому що така річ, як військова форма на передовій, це взагалі витратний матеріал. Сьогодні вона є, завтра її може не бути. Тому краще, щоб вона взагалі у нас була в наявності, щоб ми не шукали її, не купували, не витрачали на це час, а коли треба, хлопцям віддали, і вони вже цим користуються. Так, тобто запаси повинні бути. Ми от відправляємо на вихідних чергову допомогу нашим військовим. Подивись, там є навіть сокири, великі сокири. І це навіть витратний матеріал, тому що сьогодні вони нею користуються, а завтра обстріл, їх накрили, він не буде рятувати сокиру. Вони повинні рятувати своє життя, вони кидають все і змінюють свою позицію. І треба знову сокира. Вибачте, що за сокиру, але розповідаю на прикладі найпростішому. Тому всі ці речі постійно потребують нашої уваги. Я звернувся до керівників найбільших наших підприємств, до Чорнобильської атомної електростанції, до атомремонт-сервісу, і є порозуміння. І я вас прошу всіх долучитись до цієї акції. Одноденний заробіток перераховуємо в наш фонд для того, щоб ми допомагали нашим хлопцям. Це розв'яже нам руки. Це розв'яже нам руки, ми будемо мати ресурс, завдяки якому будемо швидко реагувати на потреби наших хлопців. І це точно врятує комусь життя. Ще раз повторю, можна на Збройні сили, можна виключно на наш фонд. Далі ми працюємо з хлопцями-волонтерами, які їдуть на передову, Реберн Україна, ці хлопці займаються, ми їм абсолютно довіряємо, бо вони знають, куди їхати і як це довести, і це теж важливо. Це теж треба розуміти, що зібравши кошти, купивши те все, що необхідно, його ще треба і передати на передову. І цим теж займаються люди, які не байдужі до нашої перемоги. Долучайтесь до підтримки Збройних сил, долучайтесь до підтримки наших хлопців, долучайтесь до нашої перемоги. Це має бути наша спільна перемога. Ми не можемо сьогодні втомитися. Ми маємо сьогодні допомагати, як ніколи. Перемога вже точно близько. Вона точно на один день ближче, ніж була вчора. І ми обов'язково переможемо, бо ми всі згуртовані, ми всі разом. Ми довели Славутичі, що Славутич має свій демократичний, абсолютно проєвропейський вибір, як українське місто. Давайте продовжувати цю співпрацю далі і не зупинятись. В жодному разі не розслаблятись, не втомлюватись від того, щоб досягнути перемоги. Тільки там може бути спокій, тільки там ми можемо перейти до нормального життя, до розвитку економіки, до розвитку нашого Славутича. Все вирішується на полі бою. А що буде на полі бою, залежить від кожного з нас, в тому числі. От як від кожного з нас залежить, яким бути Славутичу, так само від кожного з нас залежить, як швидко настане наша перемога. Дякую вам за увагу і дуже прошу долучитися. Дякую, Ігор Кривович. Дякую. Це був проєкт «Запитай у мера». В Фейсбуці можете оставляти запитання після просмотру нашого сюжету в Фейсбуці. До побачення. До нових зустрічей. Дякую.